так от виглядає відбудована рамка. Доверху вони дотягують. Повністю той, бачите, чистим білим воском вони виділяють. І донизу майже вона і так доходить, також дотягують, добудовують. Ось так виходить повністю заповнений стільник. І вони собі, замітьте, переходики залишають. Тобто вони самі залишають ці переходики. Ну, так от навощування стільників. Так от я залишаю зверху 1,5-2 см і ващину дотягую донизу, до нижнього бруска, а зверху вони добудовують. Так виходить дуже хорошо. Дуже добре. Ось таке от навощування рамок, ващина.